Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про старт опалювального сезону на Дніпропетровщині, зміни для споживачів газу та готовність мереж регіону. Нагадую, що наш стрім можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Долучайтесь до перегляду та обговорення. Сьогодні в гостях нашої студії начальник відділу пунктів редукування газу Дніпропетровської філії газмережі Сергій Волокітін та начальниця прес-центру Дніпропетровської філії газмережі Євгенія Лапко. Вітаю вас. Вітаю. Вітаю. Пані Євгенії, розкажіть, будь ласка, які ж зміни відбулись, коли та у зв'язку з чим? З 1 жовтня 2023 року, відповідно до постанови НКРЕКП номер 1769 від 29 вересня 2023 року, оператором газорозподільних мереж на території Дніпропетровської області, окрім міста Дніпро та міста Кривий Ріг, зараз є Дніпропетровська філія ТОВ «Газорозподільні мережі України». Такі зміни відбулися задля стабілізації енергетичної ситуації в Україні і, зокрема, на Дніпропетровщині. Тобто можна сказати, що це пов'язано з обстрілами енергетичної структури? Це пов'язано з ситуацією, військовою ситуацією у нас в країні. Відтепер держава взяла під свій контроль операторів ГРМ. Дякую, зрозуміло. Пане Сергію, поясніть, будь ласка, основні функції нової компанії Дніпропетровської філії газмережі. Основною функцією газорозподільної компанії є розподіл природного газу більш ніж 600 тисячам приватних споживачів та приблизно 2 тисячам підприємств. Головне завдання оператора газорозподільних мереж області – це технічне обслуговування газопроводів, газового остаткування, термінові виїзди аварійно-диспетчерської служби на виклики клієнтів, усунення аварійних ситуацій та забезпечення стабільного та сталого тиску в мережах. Газовики області займаються відновленням газопроводів та споруд на них після обстрілів. Також наша компанія займається критично важливим реконструкцією всіх мереж області. Це дозволяє нам забезпечувати стабільний розподіл газу всім споживачам. Отже, газова компанія відповідає за доставку, безпечну доставку газу в оселі споживачів, обслуговування лічильників. Також вона відповідає за контроль блакитного палива, якості його, і відповідає за платіжки щодо розподілу газу. Дякую, зрозуміло. Пані Євгенія, у зв'язку з цими змінами, що відбулись, які ж сервіси для передачі показання оплати послуг за послуги розподілу газу нині доступні для жителів Дніпропетровщини? Ви зазначили, крім Дніпра та Кривого Рогу, так? Так. Для клієнтів Дніпропетровської філії газмережі нині існує один основний сервіс – це особистий кабінет mygrmu.com.ua. Реєстрація в ньому спрощена, там необхідно ввести особовий рахунок, номер особового рахунку. Він десятизначний, він незмінний, починається з 0320. Далі потрібно ввести перші три літери свого прізвища і електронну пошту. Все, ви зареєстровані, і потім споживачі мають можливість використовувати всі функції цього особистого кабінету. Це і передача показань, це і завантаження електронного рахунку, це і історія розрахунків, і основна функція, яка нещодавно з'явилась, це оплата за послуги розподілу газу саме через особистий кабінет. І в цьому особистому кабінеті можна зареєструвати безліч особових рахунків. Тобто один споживач може в цьому кабінеті зареєструвати особові рахунки своїх родичів, знайомих, друзів, бабусь і так далі. І сплачувати за послуги з одного місця. Так. Зрозуміло, дякую. Пане Сергію, тож за плату, як нараховується плата за розподіл газу, яка вона зараз? Хочу почати з того, що основою для нарахування плати за розподіл природного газу на календарний рік є обсяг спожитого енергоресурсу за минулий газовий рік. Газовий рік – це період часу з 1 жовтня минулого року і по 30 вересня теперішнього року. Перерахунок суми плати за спожитий газ відбувається на початок року 1 січня. Сума щомісячного платежу залежить від обсягів спожитого газу за минулий рік. Хочу зазначити, що кожен клієнт може самостійно визначити розмір плати, який йому потрібно сплачувати щомісячно. Для цього йому потрібно взяти весь обсяг газу, який він спожив за минулий рік,
поділити на 12 місяців та помножити на тариф, який затвердило для нас НКРЕКП. Для Дніпропетровської філії газмережі він становить 1,512 гривні з ПДВ. Тобто, для прикладу, якщо клієнт спожив 2000 кубів газу, 2000 потрібно поділити на 12 та умножити на 1,512. Ми отримаємо 252 гривні. Тобто 252 гривні споживач буде сплачувати щомісячно протягом усього року. Дякую, зрозуміло. Пані Євгенія, розкажіть, будь ласка, про період оплати за доставку газу і чи змінювалися реквізити останнім часом? Період оплати за послуги доставки газу, він незмінний. Це до 20-го числа кожного місяця. Стосовно реквізитів, так, вони змінилися. З жовтня, починаючи з жовтня, всі клієнти Дніпропетровської філії повинні сплачувати за послуги доставки вже за новими реквізитами. Де можна знайти ці нові реквізити? По-перше, вони прийшли у платіжках за жовтень. По-друге, їх можна завантажити в електронних платіжках з особистого кабінету. Далі ці реквізити є на офіційному сайті компанії та офіційних сторінках у соцмережах Facebook та Telegram. Обов'язково під час оплати, і ще раз наголошуємо нашим споживачам, необхідно зазначати прізвище, ім'я по батькові, номер особового рахунку, а також адресу свого домоволодіння, задля того, щоб їх платіж ніде не загубився. Пане Сергію, зазначте, будь ласка, куди та на що витрачаються гроші, сплачені за доставку? Плата за доставку природного газу витрачається на догляд та використання газових мереж, також на роботу аварійно-диспетчерської служби. Хочу зазначити, що наші працівники працюють цілодобово, 24/7, без вихідних та перерв цілий рік. Також наша компанія, Дніпропетровська філія газмережі, інвестує в реконструкцію та модернізацію газових мереж області. Необхідно не забувати, що майже щодня критична інфраструктура підлягає ворожим обстрілів, в тому числі і наші газові мережі. Тому наша компанія створила аварійний запас, який забезпечує негайне реагування на таку ситуацію та відновлення споживачам газу розподілу. А можна про цей аварійний запас трошки детальніше, з чого він складається? Він складається з зварювальних матеріалів, електродів, труб, ізоляційних матеріалів. Тобто, коли відбувається пошкодження, влучання в якийсь із газопроводів, він вирізається, приїжджає бригада зварювальників та встановлює їх. Також у нас є запас газорегулюючого обладнання. Якщо шафовий газорегулюючий пункт вийшов з ладу, також у нас є на заміну такі регулятори. Якщо вони вийшли з ладу, приїжджає бригада, замінює, і ми швидко і оперативно відновлюємо розподіл газу нашим споживачам. Це не залежить від часу доби, як я зрозуміла? Це не залежить. 24/7, будь-то ранок, будь-то вночі, наші спеціалісти виїжджають і відновлюють газопостачання. Дякую. Пані Євгенія, якщо, наприклад, людина заплатила за послуги розподілу газу наперед, або ж у неї залишилась переплата за старими реквізитами, чи можна повернути кошти і як? Якщо у клієнта є переплата за розподіл газу колишньому оператору ГРМ, процес повернення, схема повернення, вона існує і вона відпрацьована. Що потрібно зробити такому клієнту? Такому клієнту, по-перше, треба дізнатися суму цієї переплати. Її можна дізнатися у контакт-центрі або у центрі обслуговування клієнтів. Далі необхідно сформувати пакет документів та з цим пакетом документів прийти в центр обслуговування або направити їх поштою на адресу нашої компанії. Що це за документи? Це заява, зразок якої можна завантажити на офіційному сайті або на офіційних ресурсах в соцмережах компанії. Далі це копії паспорта, копія ідентифікаційного коду, також довідка з банку про реквізити карткового рахунку і це копія квитанції за оплату. А разом з тим, хочемо нагадати і наголосити на тому, що заява повинна бути написана саме від того споживача, від тієї людини, яка здійснила цю оплату, прізвище якої вказано в квитанції. Тобто за іншого ми не можемо прийняти таку заяву. І далі цю заяву опрацьовують і кошти повертають на цей розрахунковий рахунок.
Дякую. Ну, ми знаємо, що під час опалювального сезону треба бути особливо обережними із використанням природного газу та газовими приладами. Пане Сергію, скажіть, на що варто першочергово звертати увагу споживачам, які користуються блакитним паливом на території Дніпропетровської області? Ну, спочатку хочу зазначити, що Дніпропетровська філія газмережі постійно інформує наших споживачів щодо безпеки користування газом у побуті. Газовими приладами потрібно користуватися з дотриманням основних вимог безпеки. Якщо цими приладами користуватися невірно, то це може спричинити до аварійних ситуацій, наприклад, вибухів або пожеж. Під час користування природним газом восени потрібно забезпечити надійний та безпечний рівень вентиляції, перевіряти газові прилади весь час, не залишати плиту без нагляду та не дозволяти їй перегріватися. І ще треба перевіряти наявність тяги у вентиляційних та димових каналах, там, де знаходиться саме це обладнання. І саме головне, що технічне обслуговування, заміна або ремонт газового обладнання повинні виконувати тільки кваліфіковані спеціалізовані робітники, які мають на це дозвіл та досвід роботи. Самовільне втручання в систему газопостачання може спричинити аварію. Якщо під час користування газовими приладами ви відчули запах газу, то потрібно негайно вимкнути цей прилад, перекрити всі газові крани перед приладами, відкрити вікна та двері, щоб забезпечувати провітрювання, попередити сусідів усіх і обов'язково не використовувати електроприлади, не вмикати або вимикати вимикачі світла, бо це може спричинити вибух. Та зателефонувати на номер аварійно-диспетчерської служби 104. Дякую, зрозуміли. Сподіваємось, цей інструктаж буде доречним для жителів Дніпропетровщини. Пані Євгенія, чи існує якась офлайн-допомога у вирішенні питань стосовно розподілу природного газу і де її можуть отримати клієнти філії? Для споживачів Дніпропетровщини, для наших клієнтів працює 26 центрів обслуговування клієнтів по всьому регіону. Саме в таких центрах обслуговування клієнтів є персональні менеджери, які супроводжують кожного відвідувача від подачі заявки на вирішення будь-якого питання до уже кінцевого результату. Такі центри обслуговування клієнтів працюють з понеділка по четвер з 8 до 17, в п'ятницю з 8 до 15:45, субота, неділя, вихідні дні. Дякую. Ну і головне питання, так, чи готові газовики та газові мережі регіону до викликів опалювального сезону? Що в нас є, до чого ще треба готуватися? Хочу зазначити, що газові мережі Дніпропетровщини готові на 100%. Газорозподільна система Дніпропетровщини, яка складається з більш ніж 3000 газорегулюючих пунктів, повністю переведена на зимній режим роботи. Таким чином ми можемо забезпечити безаварійний та безперебійний розподіл газу нашим споживачам. Газовики Дніпропетровщини повністю готові до будь-яких викликів зими. Щодо початку опалювального сезону 2023-2024 років, газовики виконали понад 9 реконструкцій ліній газоредукування, встановили нові газові шафові сучасні пункти в кількості 55 штук, також виконали комплексне приладове обстеження 12,5 кілометрів надземних та підземних газопроводів. І під час цього обстеження виявили та усунули 6,5 тисяч пошкоджень підземної ізоляції. Також провели обстеження та технічне обслуговування 7 тисяч вимикаючих пристроїв, 2 тисяч електрохімічних установок, які відповідають за захист підземних газопроводів. Чи часто наші газові мережі піддавались обстрілами і як реагували наші працівники на це? На жаль, так. В Дніпропетровській області, якщо ми беремо Нікопольське відділення наше, то там часто Апостолівська, Марганецька дільниця підвергається таким обстрілам. Але наші співробітники стоять на варті систем газопостачання та реагують дуже швидко та вправно. Дуже великий їм уклін за це, за професіоналізм. Тобто ми реагуємо відразу, виїжджаємо, усуваємо всю аварійну ситуацію і наші споживачі завжди стабільним розподілом газу, навіть в найчастіших випадках. Пане Сергію, таке питання. Якого кольору має бути газ у споживача?
Якщо газовий прилад вчасно обслуговувався, за ним слідкували і газова плита справна, то він має бути блакитного кольору. Якщо він жовтого, що треба робити споживачу? Якщо він жовтого з кольору, то треба споживачу звернутися до газорозподільної компанії. Наші фахівці виїдуть, обстежать газовий прилад, зроблять йому гідне обслуговування та повернуть йому блакитний колір. За це треба додатково сплачувати? За послугу, за усунення витоку газу сплачувати не потрібно, а за послугу ремонту, звісно, щось там з плитою, можливо, там будуть якісь додаткові запчастини потрібні, то за запчастини потрібно сплачувати, а за саму послугу – ні. Дякую. Пані Євгенія, наостанок підсумуйте, будь ласка, для споживачів, на що варто тепер звернути увагу в цьому сезоні, які основні акценти розставити? Якщо резюмувати перехід від одного оператора до іншого наших клієнтів, то хочу зазначити, що для споживачів Дніпропетровщини майже нічого не змінилося. У них як були особові рахунки десятизначні і починались на 0,320, так вони і залишились. Як був тариф гривня 512, так він і залишився. Як були терміни передачі показань з 1 по 5 число і термін оплати до 20 числа щомісяця, так він і залишився. Єдине, що зараз змінилося, це оператор, з яким необхідно укласти договір. Але ми максимально спростили цю процедуру, і саме процес укладення можна виконати, підписавши заяву приєднання. Ця заява приєднання вже надійшла в жовтневих рахунках до наших споживачів. Її необхідно просто підписати і передати у три різні способи до нашої компанії. Це або відправити поштою, або передати контролеру під час його наступного візита до споживача, або прийти в центр обслуговування клієнтів та просто залишити у спеціальній скринці. От і все. Дякую. І щодо тарифів, наостанок хочеться спитати, чи будуть вони сталими, чи можливі зміни, коригування протягом цього опалювального сезону, пане Сергію? Під час опалювального сезону якихось змін тарифів не буде, тому що наше керівництво дійшло згоди з вищестоящою владою нашої Кабінету міністрів України, і вони зазначили, що будь-яких змін щодо тарифу до кінця бойових дій не буде. Дякую, це радує. Дякую, що завітали. Нагадую, ми сьогодні говорили про старт опалювального сезону на Дніпропетровщині, зміни для споживачів газу та готовність мереж регіону. В гостях нашої студії були начальник відділу пунктів редукування газу Дніпропетровської філії газмережі Сергій Волокітін, начальниця прес-центру Дніпропетровської філії газмережі Євгенія Лапко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До зустрічі в ефірі!